А я і досі пам'ятаю, як ми сиділи за столом. Солодкий присмак того чаю з холодним свіжим молоком. Я завжди в серці дивувався, наскільки ніжним був той смак. Той чай мені тоді здавався солодким медом на губах. Пройшли роки, тобі зізнаюсь, не раз я прагнув віднайти той самий смак, але не чаю, бо зрозумів, мій чай – це ти. Я пив чаї по всьому світі і молоко в них додавав, а ти дала мені попити води, і я його згадав. Той самий смак, але не чаю, солодкий присмак, що згубив. На жаль, так часто ми втрачаємо людей у пошуках чаїв.